кожного народу своє уявлення про красу. Ідеальна красуня по-американськи сильна з атлетичною зовнішністю. А в Японії навпаки схожа на дитину. Африканці впевнені, красуня має бути в тілі. Худорлявість – ознака бідності. В Англії цінують аристократичність, а в Бразилії – кирпатий ніс. Тож вибрати найкрасивішу жінку планети буде непросто. Сьогодні красуні з 88 країн змагатимуться за звання «Міс Всесвіт-2014». А яку б із них обрав ти?